Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» у студії Каріна Крикун. На початку випуску сьогодні будуть такі теми. Попрощалися з героєм. Був світлою, доброю, відзивчивою. Загинув мінометний обстріл. Криворіжці провели в останню путь захисника України Олександра Перова. Швидка для Кривого Рогу. Зрозуміло, що треба саме Кривому Рогу допомагати. Партнери з польського Любліна відправили міжнародну допомогу для криворізьких медзакладів. Квартира захисникові. Після війни буду жити тут. Криворізький боєць, який зараз захищає Україну, прибув до міста заради приємної події. Збирали кошти на дрони. Тут діячі культури, спорту, освіти, дуже смачні речі продають. Марафон «Єднаємося заради перемоги КР» зустрічали у вихідні в Венгулецькому районі. Вночі російські війська вкотре обстрілювали Нікопольщину. Били з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Люди, на щастя, вціліли. Детальна інформація від обласного управління ДСНС. Сьогодні вночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, випустивши понад 20 снарядів по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Січня під мінометним обстрілом в районі Бахмута загинув криворізький захисник Олександр Перов. У суботу провели героя в останню путь рідні, друзі, колеги з ArcelorMittal Криворіг. У залізничному цеху цього підприємства Олександр пропрацював більше 20 років. Сьогодні ми проважаємо в останню земну путь героя, воїна, який ціною власного життя захистив все те, що для нього було дорогим. Криворіжець Олександр Перов воював на гарячому донецькому напрямку у складі інженерно-саперного відділення. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, колеги з підприємства ArcelorMittal Криворіг. Більше 20 років Олександр працював у залізничному цеху номер 2. Працював у нас машиністом тепловоза багато років. Хороший толковий парень. В районі Бахмута, от він там погиб. Добра людина. Звісно, професіональна. Жалко втрачати таких людей. Для колег та знайомих Олександр був професіоналом своєї справи, мав педагогічні здібності, був наставником для багатьох початківців-залізничників. Це був мій товариш, ми працювали разом, це була дуже добра, хороша людина. Нам його буде дуже не вистачати, ми ніколи не пробачимо. Жив із жінкою, жив з дитиною. Тут його батьки жили, тут його баба жила, так? Да? Так. Да. Баба Кать, а діти я вже діда забула, він без обох ног був, воював в 41-му. Хороший, спокійний, як батько хороший, як сім'янин хороший. Працював все время на Криворозсталі машиністом тепловоза. Ну, молодець, хороший парень. Молодший брат Олександра Сергій теж захищає країну від ворога. З такою втратою, каже, змиритися дуже важко, адже старший брат завжди був для нього опорою та прикладом по життю. Уже тяжко втрачати героїв, віддав життя своє. Дуже любив він мене виростив. Не знаю, вибачте. Людина був світлою, доброю, відзивчивою. Загинув мінометний обстріл. Останній бій героя відбувся в районі Бахмута 27 січня. Надія Шевченко, Олег Каплі, «Цей день». Швидка допомога для Кривого Рогу. Благодійники з польського міста-партнера відправили міжнародну підтримку для криворізьких медзакладів. З Любліна щойно повернулась наша знімальна група.
Уже зовсім скоро з Любліна до Кривого Рогу відправиться ось ця карета швидкої допомоги, а за нею ще одна машина, де будуть і витратні матеріали, і медпрепарати, і обладнання для криворізьких медиків. Перш ніж потрапити до міста Люблін, це авто подолало шляху понад 1000 кілометрів з Бельгії. Як розповідає президент Фонду розвитку Центральної та Східної Європи Кшиштоф Лондка, вже за перші місяці від початку російського вторгнення в Україну у Польщі фактично не залишилось вільного медичного спецтранспорту, тож шукати машини, які можна було б передати Україні, нині доводиться в інших країнах Європи. Потреба в такій допомозі надзвичайно велика і щоразу постає питання вибору партнера. Це не випадкові процеси, тому що є якась така людина, як я, і подібні до мене, яким треба приймати рішення, а кому саме оця швидка чи інша швидка. Нам в Кривому Рогу дуже професійно завжди працювати можна. І ми якби за ці часи, коли працювали по децентралізації, по тренінгах, ми цього не забули. І коли треба було приймати рішення, то для нас було зрозуміло, що треба саме Кривому Рогу допомагати. Партнерські відносини Фонду розвитку Центральної та Східної Європи з владою Кривого Рогу розпочалися ще 8 років тому. Після початку повномасштабної війни вже Рада оборони міста продовжила міжнародну співпрацю. Залучають усі можливі ресурси для забезпечення потреб як цивільних, так і військових. Серед пріоритетних видів допомоги – підтримка медзакладів. На виконання доручення голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександра Юрійовича Вілкола ми сьогодні отримуємо від фландерської групи Бельгійського Красного Креста з міста Тіел дарунок як гуманітарна допомога, карету швидкої допомоги. Сьогодні я хочу сказати слово вдячності керівництву фландерської групи Бельгійського Красного Креста в місті Тіел Катерині Дехуло та Філіппу Ледо, а також Фонду розвитку Центральної та Східної Європи в особі президента фонду Кшиштофа Вонки. Першу карету швидкої допомоги від цих організацій місто отримало торік у вересні. Вона вже працює в 16-й міськлікарні. Цей спецавтомобіль має сучасну комплектацію, необхідне медичне обладнання. До Кривого Рогу відправиться і фургон іншого потрібного вантажу для закладів охорони здоров'я. Медикаменти, витратні матеріали, кисневі маски, намети медичного призначення, каски для надзвичайників. Цю допомогу надала організація Червоного Хреста з Бельгії. Не можу не згадати ще один фонд, це німецький благодійний фонд Барбехуа, з якими платформами теперішній час працюємо. Разом з Криворізьким благодійним фондом «Ми за сильну Україну», засновником якого є Олександр Швець та Дмитро Бурейко. На теперішній час завдяки цьому фонду до Кривого Рогу вже доставлено близько 20 тонн медичного обладнання, медичних препаратів, також завезено у 16-ту міську лікарню апарат УЗД, ще один на підході. Як розповідає Юрій Красножон, керівниця фонду Мар'яна Логвиненко та його представник Денис Дечник на постійному зв'язку з криворізцями. Заснований студентами-медиками з України, цей фонд від початку війни надає підтримку нашому місту. Серед перспективних – ще один напрямок співпраці з німецькими партнерами. Проводяться перемовини щодо складання чи підготовки, підписання договору на партнерство з містом Нюрнберг, а також ведуться переговори щодо надання для нашого міста, для Кривого Рога з міста Нюрнберга від 5 до 10 великоміських автобусів для пасажироперевезень. Зараз головна задача українців – вистояти і перемогти. Та вже тепер криворізькі партнери у Любліні планують, як допомагатимуть Україні відновлюватися після війни. І не сумніваються, українці будуть серед рівних в країнах Євросоюзу. Це якби найкращий момент для бренду України, тому що світ, німці, французи, вони не розуміють, ну як це? Тобто Росія не перемогла. Треба щось робити з цими українцями, треба їм допомогти, треба буде їх приймати в Європу, бо вони ви вже перемогли, так? Якби стратегічно. Ірина Зінченко, Валерія Косигіна. Цей день. Криворізький військовослужбовець, який воює на запорізькому напрямку, на кілька днів прибув до міста. Нагорода приємна. На цю подію хлопець чекав понад 12 років. Увесь цей час перебував на квартирному обліку в Центральному міському районі як особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Вікторія Добровольська знає більше про цю історію. Від імені керівництва нашого виконкому
вручити вам орден на жиле приміщення. Дуже дякую. Вручаю вам ось ці ключі. Дякую. Хочу вас обійняти, подякувати вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що оберігаєте, вручити вам такий оберіг. Анатолій Турчанович – криворізький військовослужбовець. У статусі особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, перебував на квартирному обліку на поліпшення житлових умов. Зараз він захищає Україну на запорізькому напрямку. У свого військового керівництва отримав коротку відпустку з приємної нагоди – отримання житла в рідному місті. Подав 3 дні, щоб уладити всі ці питання. Потім обратно туди. Після війни буду жити тут. Дитинство я особо не пам'ятаю. Жив тут недалеко, центральної городської Глінки вулиця. Потім попав в дитячий дом, після дитячого дому – общежиття, училище, потім соціальне общежиття. І так жив по общежиттям. Зараз мені видали квартиру, я дуже рад. Рішення про передачу квартири захисникові прийняла громадська комісія з житлових питань виконкому Центральної міської райради. Ми розшукали його, дали керівництво частини йому можливість прибути сюди, для того, щоб ми могли дати йому ключі від квартири і видати ордер на заселення в надане жиле приміщення. Це жиле приміщення було визнано судом від умерлої спадщини для передачі власність територіальної громади нашого міста. Відповідно, за рішенням нашої міської ради, ця квартира була взята на облік, як уже комунальна квартира, і після повторного погодження була надана нам право для його розподілу. В районній службі у справах дітей кажуть, постійно співпрацюють з житловою комісією в питаннях квартирного обліку громадян цієї категорії. На сьогоднішній день на обліку громадян, які потребують першочергового отримання житла, перебуває 107 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Сьогодні хочеться привітати та подякувати нашому захиснику за те, що він захищає нашу державу, наш з вами, і вручити йому ключі від цієї квартири. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день. Єднаємося заради перемоги КР. Мистецький марафон, що має на меті збір 1 мільйон гривень на дрони для наших захисників, триває. У суботу естафету благодійних заходів прийняв Інгулецький район. Благодійний ярмарок, виступи творчих колективів та донати учасників культурно-мистецької програми у сюжеті Валерія Кожухаря. Синього неба край, сонечка коровай, море хвилі понесуть. Так у вихідні на житломасиві «Південний» проходила благодійна виставка «Продаж» у межах мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги КР». На площі біля виконкому райради лунали пісні, дітей розважали казкові герої, діяли фотозони та виїзна торгівля. Мета – благодійний збір коштів на дрони для ЗСУ. Маю надію, що зберемо ми гарну суму. І це допоможе, звичайно, в нашій перемозі, яка буде незабаром. Ми збираємо, переживаємо за наших солдатів. Такі відчуття. Завжди потрібно збиратися, спілкуватися. Тим паче, що наразі усі сидять по домівках. Є надія на найскоріше закінчення війни. Мистецький марафон триває у Кривому Розі з 24 січня. Долучаються усі райони міста. Місто об'єдналося заради перемоги. Тут діячі культури, спорту, освіти. Дуже смачні речі продають. От, до речі, я придбав пирожки. У нас яскраве місто, ми обов'язково переможемо. Ініціатори проведення мистецького марафону – Асоціація «Арт-Культура» та Міське управління культури. Інгульчани, як завжди, молодці. Так масово, так цікаво, так різноманітно. Знаєте, відчувається така єдність людей, що дійсно ми всі сьогодні хочемо перемоги. І ради цієї перемоги ми готові робити все. Акція, і не тільки мистецька, тут і освітяни, тут і спортсмени, тут і громадські організації. Долучилися мешканці району, мешканці нашого міста. І я хочу сказати, що і дивимося на ті кошти, які надходять через QR-код. Люди донати свої віддають, і я думаю, що ми все ж таки назбираємо 1 мільйон на дрони і купимо їх для наших Збройних сил України, для наших воїнів, які сьогодні дбають про те, щоб наші ранки були мирними.
Освітні та мистецькі заклади району – найактивніші учасники акції. Тут приймають участь всі дитячі садочки, всі заклади культури, які саме на житловому масиві Південний знаходяться, всі школи, політехнічний коледж. Ще однією локацією марафону став Інгулець. До скриньки на дрони перемоги район поклав 187 тисяч гривень. Збір коштів триває. Благодійні заходи продовжаться до 24 лютого. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Захист від грипу. Профілактика грипу, так же, як і інших захворювань, які повітряно-крапельним шляхом передаються, це вакцинація. Криворізькі медики про заходи профілактики ГРВІ та грипу. Домашні страви для захисників. Хочеться допомогти, тяжке время, а ну просто хочеться допомогти і хоч чим будь потрібний. Волонтерки з Інгулецького району готують обіди для бійців у лікарнях. Перемоги Дениса Кеселя. Це перший мій старт в цьому году. 3 з 10 нагород українських спортсменів на міжнародному турнірі з плавання виборов Криворіжець. Учора у центральному міському районі в пожежі загинули двоє людей. Тіла літніх чоловіка і жінки виявили рятувальники. Причину займання встановлюють у поліції. О 6 годині ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в одноповерховому будинку по вулиці Шуліги центрального міського району. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій приступили до ліквідації та назовню, на вулицю дістали тіла двох загиблих. Літньої жінки 1947 року народження та чоловіка 1945 року народження. Вогнем знищено на площі 8 метрів квадратних домашні речі. Також пожежу локалізовано о 6 годині 31 хвилину та повністю ліквідовано о 7 годині 5 хвилин. До місця події було залучено 10 чоловік особового складу та 2 аварійно-рятувальні техніки. На Дніпропетровщині зростає захворюваність на ГРВІ та грип. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, у кожного 5-го з більше ніж 300 пацієнтів з ознаками ГРВІ діагностовано грип. Як захиститися від хвороби? З медиками спілкувалась Дар'я Юскова. Показник захворюваності на ГРВІ та грип по області удвічі нижчий за минулорічний і не перевищує епідпоріг. Та тенденція до зростання зберігається. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зростає захворюваність і в Кривому Розі. За даними 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги, у грудні до лікарів звернулося близько 200 пацієнтів з симптомами ГРВІ. У січні таких звернень побільшало вдвічі. Переважно пацієнти потребують амбулаторного лікування. А якщо ми бачимо, що це хронічно хвора людина, в неї є супутні патології, то ми призначаємо противовірусний препарат в перші два дні. Якщо це людина звертається пізніше, ефективність цього препарату вже немає ефективності цього препарату. Надалі симптоматичне лікування – це обов'язково лужне пиття, постільний режим і провітрювання переміщення і не контактувати з іншими людьми. За даними Криворізького відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб, у січні в інфекційній лікарні було зафіксовано 3 летальні випадки від грипу А. Як зазначають лікарі, наразі саме цей тип вірусу є більш розповсюдженим. Найчастіше він вражає дітей, людей похилого віку та осіб з хронічними захворюваннями. Це захворювання, яке починається як дуже гостра застуда, але зі своїми рисами – ломоти в тілі, болі в очах, висока лихоманка, дуже гострий початок і вкрай висока заразність. І якщо людина перенесла хворобу в такому вигляді протягом тижня, це перебіг можемо вважати за легкий. Але грип має ускладнення прямо під час хвороби, такі як запалення легенів,
також і компрометує імунітет, що може призвести до інших захворювань і ускладнень, такі як пневмонія, ниркова недостатність, печінкова недостатність. В епідсезон ГРВІ та грипу варто дотримуватись правил профілактики, наголошують лікарі. Захист дихальних шляхів і уникнення під час чергової хвилі грипу, відвідання людних місць. По-друге, це здоровий спосіб життя, не хворіти, намагатись ні на що. Тому що на тлі зниженого імунітету людина більш ймовірно має ризик отримати якісь важкі ускладнення. Найкращий засіб профілактики грипу, так же як і інших захворювань, які повітряно-крапельним шляхом передаються, це вакцинація. Медики радять вакцинуватися від грипу раз на рік усім, особливо людям з групи ризику. Для початку пацієнту треба зателефонувати своєму сімейному лікарю і з рекомендації сімейного лікаря, чи потрібна вона йому ця вакцина, чи його супутні якісь захворювання, вони дозволяють йому робити цю вакцину. Також, чи не хворіє в даний момент людина, не має високу лихоманку, і переносимість інших вакцин. Програма медичних гарантій нам не надає цю вакцину, тому прийдеться придбати. За попереднім записом, зробити щеплення від грипу можна і у приватних медичних центрах. Людина може принести вакцини із собою і з дотриманням холодового ланцюжка. Для цього наша маніпуляційна може людині позичити сумку, холодильник, холодові елементи, або ж це надає аптека. Ну, головне, що не в кишені приноситься вакцина. І з відповідним сертифікатом, нульовим чеком, тобто час відпуску із аптечної установи, людина за попереднім записом підписує інформовану згоду після вакцинації, перебування під наглядом має бути впродовж півгодини. І у випадку, якщо все гаразд, людина може отримати певну довідку про те, що вона вакцинована, спокійно відправлятись додому. Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день. Втрата сина на війні спонукала Наталію Шклярук об'єднати знайомих навколо доброчинної справи. Спочатку жінки готували пиріжки та іншу домашню випічку для бійців, які чергують на блокпостах. Згодом почали збиратися разом на одній кухні, аби готувати страви для захисників у лікарнях. Про волонтерську бригаду розкаже більше Надія Шевченко. На столі начинка, у кастрюлях закипає вода для вареників. Їх ліплять знайомі між собою інгульчанки, об'єднані бажанням нагодувати захисників, які перебувають у лікарнях. Ініціаторкою такої справи стала Наталія Шклярук. Жінка розповідає, після того, як загинув на війні її єдиний син, шукала порятунку у справі, що допомагала б іншим. Так почали гуртом пекти для хлопців пиріжки та різну здобу. З початку війни ми пекли кожного четвертого дня. Виходило так двічі на тиждень. Потім, слава Богу, відігнали вже цих орків подалі, блокпости позабирали і вже далеко возити туди нам. Ну, да, і ми, кстати, возили на Херсонщину. Ми возили на Херсонщину і пересилали хлопцям і по новій почті. Там у нас була Маринка Савенко, вона зараз воює. То вона пересилала своїм друзям, побратимам своїм одвозила. То зараз те, що ми приготували, то вже буде іти хлопцям, ті, які на реабілітації, на лікуванні у шпиталях. З перших днів війни я їхала на роботу і бачу, на блокпості стоять хлопці. Так мені їх шкода стало, що вони там, ну, холодно так було, може вони їсти хотіли, тому що мій син, який загинув, на жаль. Він мені телефонував і багато розказував, що каже: «Мамо, так хочеться чогось домашнього поїсти». Ще до початку повномасштабної війни син Наталі служив у Горлівці. Туди, згадує жінка, часто відправляли йому чогось маминого, смачненького. Саша був снайпером. Перші ворожі обстріли майже рік тому зустрічав у Києві. Там отримав поранення ноги, але продовжив службу. З Києва попав у Суми. З Сумі він потрапив до Ізюму. В самі гарячі точки, бо він у мене був 81-ша десантно-штурмова бригада, штурмовик. І остання його дислокація була у Рубіжному. Ще буквально за пару днів він мені телефонував, каже: «Мам, я пару днів не буду телефонувати, тому що ми йдемо
забрати своїх 200-х з поля. 17 квітня ми з ним побалакали. Каже, мамочка, Ване, все хорошо, все нормально. Ми в обід з ним розмовляли. Він каже, давай тоді ввечері зателефоную іще. Ну, каже, мамі, не телефонуй, бо я ж снайпер, ти можеш здати мою позицію. 17 він не зателефонував, 18 не телефонував. А 19 зранку мені позвонили до воєнкомату і повідомили, що мій син загинув 17 квітня. Тепер, готуючи страви для захисників, Наталія знаходить собі розраду. Хоча, каже, змиритися із втратою єдиного сина неможливо. Її Саші було всього 22. Син був чудовий. Такий, мені здається, таких синів немає, як у мене був син. Він такий був лагідний, Боже мій. Я не знаю, як він пішов на війну, тому що він навіть не міг кота обідати. У нас кішечка, він мені завжди дзвонив. Першим справу питав, мама, як ви там, як родичі? А потім запитав, мам, як там Вася, кішку нашу звати Вася, вона якраз привела котенят. Волонтерська група «Домашні страви» готує з материнською любов'ю. Дріжджову випічку, рогалики, солодкі пиріжки з горіхами, корицею, кекси випікають кожна у себе вдома. А колективно, аби швидше та більше, ліплять вареники і пиріжки на затишній кухні Алли Федорівни. Хлопці в нас, сусіди, воюють. Теж приїжджають на ротацію і от виїжджають, просять, просять, щоб допомогли. Теж їм готуємо, питаємо, скільки потрібно, чого. І вже тоді всі і стаємо до плити і печемо, тому що хочеться допомогти, тяжке время. Просто хочеться допомогти і хоч чим будь потрібний і вложити свою душу. Останній раз, як відправляли, то пів 12 ночі позвонили і сказали, що от ми дякуємо, тому що так понайдалися, домашнього хочеться. Надія Шевченко, Денис Захаров, «Цей день». Десять нагород різного ґатунку вибороли українські спортсмени на традиційному міжнародному турнірі з плавання у Люксембурзі. Три медалі приніс у загальну скарбничку нагород і криворізький плавець Денис Кесіль. З українським рекордсменом по відеозв'язку поспілкувалися наші журналісти. З водою немов одне ціле. Криворіжець Денис Кесіль продовжує будувати блискучу спортивну кар'єру на водних доріжках України, Європи та світу. Попри війну та складнощі тренувального процесу, багаторазовий чемпіон України, призер Європи та учасник Олімпійських ігор у Токіо виборов право перевірити спортивні кондиції на перших для себе міжнародних змаганнях року. У складі української делегації Денис взяв участь у міжнародному турнірі «Євроміт», що проходив у Люксембурзі. Для меня эти соревнования были достаточно важными, так как это первый мой старт в этом году. И нужно было знать, насколько я сейчас готов выступить после Нового года, после маленького отдыха. На дистанції 100 метрів батерфляєм криворіжець виборов бронзу, поступившись титулованому американцю Колману Стюарту та південноафриканцю Чаду Лекло, який ставав олімпійським чемпіоном у Лондоні та залишив позаду себе легенду світового плавання Майкла Фелпса. Ще одну бронзову нагороду Денису Кесілю приніс заплив у комплексному плаванні на 200 метрів. На цій же дистанції батерфляєм, в якій плавець є рекордсменом України, він завоював золоту нагороду. На этой дистанции у меня получилось даже сделать отрыв от второго-третьего места 3 секунды. Но на плавании это достаточно большой разрыв. Разом з Денисом Кесілем українські плавці на міжнародному турнірі у Люксембурзі здобули 3 золоті, 2 срібні та 5 бронзових медалей. Я вважаю, що достатньо хорошо я виступив. Хотілося б, звісно, краще встановити рекорди соревновань. Будет в следующий раз, постараемся это все сделать. У планах спортсмена на цей рік – успішні виступи на чемпіонаті Європи та світу і здобуття ліцензії на участь в Олімпіаді 2024 в Парижі. Іван Проводов, «Цей день». Таким був випуск сьогодні. Слідкуйте за новинами на сторінках Рудани у соціальних мережах. У цій студії зустрінемось завтра о звичній порі. Бережіть себе!